Слов'янській школі мистецтв відбувся святковий концерт за участі військового оркестру Національної гвардії України. Захід пройшов напередодні Дня захисника, який щорічно відзначається 14 жовтня. Це дебютне виступлення в музикальній школі, в школі мистецтв. І впереді нас чекає праздник, День захисника України. Тому ми дуже раді, ми дуже довго чекали цього і дуже серйозно готувалися. Оркестр в теперішньому вигляді був сформований 2 місяці тому. До його складу увійшли вокалісти, з'явилися групи інструментів, завдяки чому звучання стало набагато яскравішим та цікавим. Зараз до складу оркестру входять 15 виконавців. Майже всі вони перевелися до Слов'янська з інших військових частин. Олег Дичок грає в оркестрі вже 2 роки. Потрапив до нього після Бахмутського музичного училища. Каже, що ця справа йому дуже подобається. Ти працюєш в цій сфері, у тебе 4 роки підряд в училищі оркестр. Це вже частина твоєї життя. Робота по спеціальності, яка приносить тебе удовольствие. Репертуар оркестру дуже різноманітний. В ньому є як народні, так і сучасні, вітчизняні та зарубіжні музичні твори, класика та естрада. Цей колектив дуже потужно набирає свої оберти. І якщо ми їх запрошували на наші міські заходи, вони виконували гімн України, декілька маршів звучало, то вже 5 липня в цьому році цей колектив видав потужний концерт. Це годинна програма. Це свідчить про те, що колектив працює, з'являються красиві композиції музичні. Глядачів у залі було багато, адже послухати справжній оркестр у Слов'янську можна нечасто. Я слышала, як вони виступали на центральній площі міста, ну, сьогодні перший. Так, от такий камерний оркестр перший раз. Ребята красиві, готувалися, і, смотрю, волнуються в кулуарах. Так що, я думаю, концерт буде дуже цікавий. Також у ході святкової програми кращі військовослужбовці отримали грамоти та подяки. Ликав